Коли ми говоримо про соціально важливі проекти, в першу чергу ми уявляємо собі ті позитивні зміни, які вони принесуть. Покращення стану медичних установ нерозривно асоціюється з кращими умовами отримання медичних послуг. Саме такі умови з'явилися у селах Нижні Бистри та Березово, де були відкриті нові амбулаторії. Це справжнє свято сьогодні, да? Тобто ми сьогодні бачимо реальний результат справжньої програми, яка налаштована і взагалі ідея цієї програми – зробити медицину, власне, доступною. Тобто ми, коли говоримо про доступність, це, по-перше, щоб було поряд з людьми, і, по-друге, щоб це було якісно, тобто, щоб це була доступна якість медицини. Крім того, ну, дуже приємно естетично, тому що зроблено якісно, це сучасне приміщення, дуже доглянута територія. Тобто, окрім того, що мешканці отримають послуги медичні тут, і це справжній об'єкт медичної інфраструктури, ще й персоналу буде дуже комфортно тут працювати, що теж важливо, тому що з яким настроєм лікарі приходять на роботу, від того залежить і процес лікування. Нові сучасні амбулаторії такого типу дозволяють надавати якісні медичні послуги. І важливо, що такі медустанови відкриваються у гірських населених пунктах, каже Мирослав Білецький. Ці заклади дають можливості доступу до сільської медицини населеним пунктам, які віддалені від міст, які знаходяться в горах, які важкодоступні, і це нам дає можливість чим скоріше визначити діагноз, надати першу медичну допомогу. Ми сьогодні маємо радісну подію, відкриваємо дві амбулаторії, два об'єкти медицини. Особливо це актуально зараз у час пандемії, коли прискіплива увага до здоров'я, прискіплива увага до медичної сфери. І це буде для нас таким елементом сталого розвитку, який буде допомагати у збереженні і підтриманні в належному стані життя та здоров'я мешканців нашої громади. Це є проект президента «Доступна медицина». На даний час він відкривається, і в даному приміщенні будуть надаватися медичні послуги рівня районного, тому що тут є можливість надання відповідних медичних послуг. Медичні працівники позитивно відмітили хороше планування нових амбулаторій та їх медичне оснащення. Сьогодні вкрай важливо, щоб сфера медицини продовжувала своє оновлення, особливо що стосується сільської медицини.